Напад на бригаду швидкої у Харкові. На медиків, які прибули за викликом, накинулися друзі постраждалого. Били автівку, порвали одяг і відібрали робочий телефон, на який надходять виклики. Так розповідають самі фельдшери. Мешканці ж району звинувачують медиків. Мовляв, швидка не хотіла забирати потерпілого. Як було насправді, розбиралася Марія Малевська. Тут ось на цьому невеличкому майданчику я нарахувала аж 4 магазинчики, де можна придбати і пиво, і міцніший алкоголь. Тож ось цей затишний затінок неабияк популярний вже від самого ранку, кажуть продавці. Не порожніє затінок і сьогодні. Ще немає 12-ї, цей чоловік уже добряче на підпитку. Ні на дзвінок власного телефону, ні на голос не реагує. Здрасте. Ми хотіли спитати, чи раптом не бачив він тієї компанії молодиків, які напередодні почубилися тут із медиками. Не хочуть забирати. Чоловік умирає! Чоловік умирає! А ти? Поючай! Усе сталося близько 10-ї ранку. Очевидці зафільмували, що на землі лежить чоловік. Тим часом його друзі сперечаються з медиками. Потім швидка їде геть. Я перший раз такий в житті бачу, взагалі. Вони нічого не предприняли, я вам ще раз говорю, нічого абсолютно. І тільки третя скора при поліції його забрала, і все. Вони просто ударили по машині від того, що їм було від несправедливості, розумієте, що вони нічим йому не допомогли. А парню було дуже дійсно плохо. Пані Ірина конфлікт спостерігала на власні очі. Визнає, тверезих у цій компанії того ранку не було. Постраждалий чоловік нібито не втримався на ногах і упав обличчям до асфальту. Але продавці пивної ядки розповідають іншу версію. Він ще приходив потім на наступний, там, через час, через часа три. Оцей, який бився? Так, який дрався, він приходив і по факту розпрашував, хто його побив. Тобто ми намагалися допомогти, там, якусь першу допомогу, йому було все одно, тобто чоловік в страх вліз. А це ваш клієнт, вони приходили до вас перед тим? Сам факт, що це не мій клієнт, тобто я взагалі перший раз його бачу, як би тут, він ніколи не покупав мені нічого, але по факту чоловік був не в адекваті. У центрі екстреної меддопомоги та медицини катастроф пояснюють, не було ніяких 3 швидких. Це одна й та сама бригада, яка приїжджала та від'їжджала на безпечну відстань від чоловіків, а потім повернулася вже із патрульними. Люди були агресивні, напали на бригаду, порвали форму, відібрали навіть робочий телефон. Бригада від'їхала трошечки далі. По прибутті поліції бригада повернулася вже до цих нападаючих. Постраждалого швидка врешті-решт ушпиталила до лікарні з епілептичним нападом. Викликаним, підозрюють медики, алкоголем. Чоловік, який відпочиває на місці конфлікту сьогодні, міг би розповісти і інші подробиці. Чоловіче. Але за годину нашого знімання так і не прокинувся. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна СТБ».